Хмельницький клуб «Спортлідер 3» виборов срібні нагороди на престижному футзальному турнірі «Summer Futsal Fest 2015», що відбувся в Одесі. Початок змагань для хмельничан був не надто вдалим. Втім, їм видалося виправити становище, порадувати вболівальників результативним футзалом та достойно представити наш край на всеукраїнському рівні. Провівши на турнірі 5 ігор, підопічні Артема Гласа здобули 4 перемоги і лише один раз програли. Як одна з кращих команд турніру, у вирішальному матчі вони протистояли київському клубу «Текс Україна», якому програли з рахунком 1-4. І хоч подоляни не здобули золота, варто відзначити, що підсумкове друге місце на турнірі – це високий результат. Адже участь у ньому взяли найсильніші аматорські клуби України. Хмельничанин Антон Савицький завоював срібло на Кубку Європи з дзюдо серед юніорів та юніорок віком до 21 року. Змагання тривали з 23 по 27 липня в столиці Чехії Празі. 19-річний хмельничанин виступав у ваговій категорії до 100 кілограмів. Український дзюдоїст впевнено йшов до фіналу, здолавши спортсменів з Румунії, Австрії та Естонії. Однак у фіналі Антон поступився бразильському дзюдоїсту. Всього ж національну збірну України на змаганнях представляли 24 спортсмени. У заліку нашої збірної – 9 нагород – 3 золотих, 2 срібних та 4 бронзових. Такий результат допоміг українським дзюдоїстам посісти друге місце в медальному заліку. Збірна України приймала участь, досить успішно виступила. В її складі був вихованець нашої школи спортивної «Динамо» Антон Савицький, який посів друге місце, поступившись у фіналі бразильцю. Дійсно, ці змагання дають рейтинг спортсмена, і я сподіваюся, що Антон, посівши, вийшовши у фінал, він зараз відібрався до чемпіонату Європи з дзюдо та чемпіонату світу з дзюдо серед юніорів до 21 року. Антон Савицький є вихованцем Хмельницької ДЮСШ «Динамо». Займатися дзюдо він розпочав ще у 6-річному віці під керівництвом тренера-викладача Оксани Пилипчук. Наразі ж спортсмен тренується у Києві. Втім, і досі виступає за Хмельницьку область. Зараз він практично більшість часу перебуває в Києві. Ну, скажімо так, тренується і є членом збірної команди України. Нині Антон Савицький розпочинає підготовку до наступних змагань всеукраїнського та європейського рівнів. А згодом на нього чекають Олімпійські ігри, переконана перший тренер хмельницького дзюдоїста. Ми готуємося, у вересні у нас буде чемпіонат України до 23 років і після цього вже буде чемпіонат Європи до 21 року. Стартів багато. Звісно, кожен спортсмен готується і мріє попасти на Олімпійські ігри. Сподіваюсь, в Антона є всі шанси. А ми спільно прикладаємо всіх зусиль, щоб це вийшло, щоб дійсно він попав до складу олімпійської команди вже на наступну олімпіаду. Хмельничанка Аліна Стадник-Махиня виборола бронзу на турнірі з жіночої боротьби «Poland Open», що нещодавно завершився у Варшаві. Аліна, яка змагалася у ваговій категорії 69 кілограмів, була єдиною хмельничанкою у жіночій команді. В 1/8 Аліна впевнено здолала борчуню з Польщі, а в 1/4 українці поступилася єгипетська спортсменка. У півфіналі хмельничанка не змогла перемогти польську спортсменку, втім у поєдинку за почесне третє місце та бронзову нагороду поборола учасницю турніру з Німеччини. Всього ж на турнірі українська збірна здобула 3 медалі – 2 срібних та 1 бронзову. Денис Лазарєв стане першим в історії Хмельниччини боксером-професіоналом. Член національної збірної з боксу, який раніше виступав на любительському рингу у ваговій категорії до 69 кілограмів, дебютує на професійному рівні. Спортсмен, який був чемпіоном України в 2008 році, двічі ставав срібним призером, а також у сезоні 2012-2013 отримував звання віце-чемпіона всесвітньої серії боксу у складі українських отаманів. Проведе свій перший поєдинок 31 липня під час боксерського шоу, що відбудеться на Київ. Опонентом Лазарєва виступить харків'янин Євген Кондратенко, який на професійному рингу провів вже 6 поєдинків. Щоправда, в жодному з них не здобув перемоги. Денис із Євгеном проведуть бій в першій середній вазі до 69,9 кілограмів, регламент якого складається із 4 раундів. 3 медалі здобули хмельничани на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каноє, що днями завершився у португальському місті Монтемер у Вельйо. За першість змагалися юніори та молодь віком до 23 років. Дмитро Янчук разом з львів'янином Тарасом Міщуком у каноє двійці змагалися у запливі на 1000 метрів. Зі старту вийшли в групу лідерів. Подолавши дистанцію за 3 хвилини 39 секунд і 228 тисячних, вони змогли показати найкращий результат.
Це і принесло їм золоту медаль. Дмитро Янчук здобув ще одну золоту медаль на дистанції 500 метрів. Зі старту екіпаж молодіжної канової четвірки був у передовій групі. Після першої половини дистанції українські спортсмени займали третю позицію. Але вже за 100 метрів до фінішу наздогнали конкурентів. Півкілометрову дистанцію нашим веслувальникам вдалося подолати за 1 хвилину, 39 секунд та 260 тисячних. Ще одне призове місце молодіжна збірна України здобула завдяки хмельничанину Павлу Алтухову. В індивідуальних змаганнях на дистанції 1000 метрів він став другим. Кілометрову відстань спортсмен здолав за 3 хвилини, 55 секунд та 400 тисячних. Готує хмельницьких веслувальників заслужений тренер України Сергій Жиляєв. Він каже, що змагання у Португалії стали своєрідною перевіркою спортсменів на їхню готовність до головного спортивного старту року. Головним змаганням є головний чемпіонат світу, де завойовуються ліцензії на Олімпіаду. Цей чемпіонат світу буде в серпні місяці, з 20 числа він починається, де проводиться в Італії, в Мілані. Регбійний клуб «Хмельницький» – одна із найкращих команд в Україні з цього виду спорту. Гравці місцевої команди неодноразово ставали призерами чемпіонату України з регбі. Втім, наразі у змаганнях літня перерва, а до старту другої половини сезону – понад 3 місяці. Тим часом хмельницькі регбісти продовжують тренування, адже вже зовсім скоро на них очікують кілька престижних спортивних турнірів. На осінь в нас заплановано кілька турнірів. 12 вересня у Хмельницькому відбудеться фінальний турнір з Кубку України з регбі-7. Хмельницька команда вигравала цей турнір в 2010-2012 роках і з правдивими надіями повторити цей успіх, особливо в рідних стінах. В Кубку України будуть приймати найкращі команди України. Це Харківський Олімп, чемпіон України з регбі-7, регбі-15, одеська команда «Кредо-63», це теж флагман українського регбі, це професійна команда, так, команда ШВСМ місто Харків, Академія місто Одеса, Сокіл місто Львів, Рівне місто Рівне, Ровант Івано-Франківськ, ну і дві хмельницьких команди, це регбійний клуб «Хмельницький» та «Evolution Sevens». Наші команди будуть тільки боротися за найвищі місця. Наша ціль – попасти в фінал – це буде головна ціль одної з двох команд. У вересні в обласному центрі відбудеться міжнародний турнір за участі збірної України з регбі. У її складі виступлять і кілька хмельницьких спортсменів – Мирослав Шуляк, Владислав Демецький та В'ячеслав Дем'янчук. 13 вересня відбудеться міжнародний турнір з регбі-7. Регбі-7 – це олімпійський вид спорту. Україна приймає участь у відборі на Олімпіаду, до речі. Запрошені команди з Польщі, Молдови, Білорусі, Прибалтики і найкращі команди України. У Хмельницькому таких подій ще не відбувалось ніколи, це буде перше. Це для нас теж якийсь певний досвід. Ми будемо готуватися, впевнений, що проведемо на вищому рівні. Ще один престижний турнір відбудеться 17 жовтня на стадіоні «Поділля». У цей день збірна України прийме збірну Польщі. Команди змагатимуться у рамках відбіркового турніру до чемпіонату Європи з регбі-15. В Хмельницькому запланований і відбудеться матч чемпіонату Європи з регбі-15. 17 жовтня на стадіоні «Поділля» Україна приймає команду Польщі. Взагалі такі матчі проходять тільки в городах-мільйонниках, але Хмельницька федерація регбі домоглася проведення цього матчу в Хмельницькому. Подібні турніри проводитимуться в обласному центрі вперше. І спортсмени надіються, що це лише початок. Адже саме Хмельницький – одне з небагатьох міст України, де активно розвивається регбійний спорт. На Хмельниччину прибули організатори велопробігу «Захід-Схід», які збирають кошти для бійців АТО. Велопробіг стартував 16 липня у місті Чоп та триватиме 40 днів. За цей час його учасники планують побувати у 31 місті та подолати понад 2 тисячі кілометрів, проїхавши від західної до східної точок України. Благодійний велопробіг організували колишні бійці 12-го добровольчого батальйону територіальної оборони Києва. Організатор Костянтин Самчук, котрий рік відслужив у зоні АТО, каже, що ідея провести велопробіг з'явилася в нього ще під час перебування на передовій. Насамперед для реабілітації тих, хто повернувся з передової. Спеціально для інвалідів та поранених організатори проєкту нададуть 3-колісні велосипеди, щоб вони могли проїхати певний проміжок разом з усіма. Ми подумали, що там було б гарно там, для багатьох поранених, тих, хто не може їздити на двох колесах. І в мене з'явилася ідея проїхати через цю Україну, показати, що можна мандрувати, незважаючи на поранення. Може, не так далеко, але все одно там десь містом, біля міста можна кататися, їздити. Жити основна мета пробігу – збирання коштів бійцям та їхнім сім'ям. А ще учасники наголошують на необхідності об'єднання країни в складні часи і пропагують водночас здоровий і активний спосіб життя. Перше, найголовніше – це благодійний велопробіг.
Це збір коштів для поранених бійців, також сім'ї загиблого. І ще є одна дівчинка, якій ми також хочемо допомогти, вона поранена. До веломарафону може приєднатися кожна людина, яка має велосипед та здатна щодня проїжджати 50-60 кілометрів. Зробити це можна на будь-якому відрізку дороги аж до селища Мілове Луганської області, де 24 серпня, у День Незалежності, фінішують учасники пробігу. В Тернополі до нас залучилось більш ніж 20 людей, приїхали разом. Кожен сам вирішує, на яку ділянку до нас приєднатися і приїхати. Це може бути і 10 метрів, розумієте? А може бути, там деякі люди по декілька днів з нами їхали. Підтримати ініціативу організаторів велопробігу «Захід-Схід» і допомогти бійцям АТО та їхнім родинам можна, надіславши кошти на рахунок організатора марафону Костянтина Самчука.